У Чернівцях запрацював простір для ветеранів та їхніх сімей. Це спеціалізований хаб, де відвідувачі можуть отримати психологічну допомогу та юридичний супровід. Чого найбільше потребують ветерани нинішньої війни, знає Ольга Лучик. З самого ранку до центру підтримки ветеранів поспішає Дмитро. Чоловік прийшов крізь пекло бахмутського напрямку. Після поранення довго лікувався. Реабілітація триває донині, бо адаптуватися до мирного цивільного життя виявилося непросто. У нас в місті не було, скажімо, таких подібних якихось центрів, щоб військові могли отримати допомогу психологічну, юридичну. Навіть просто прийти і поспілкуватись з людьми. Дмитро зізнається, тривалий час його мучили тривога і безсоння. Нині, впоравшись зі своїм посттравматичним стресовим розладом, ветеран радить усім екс-військовикам звертатися по психологічну допомогу. Навіть для тих, хто думає, що там у мене там нічого немає, тобто я все нормально, я здоровий. Ні, цей ПТСР, тобто цей синдром, він є у кожного. Це ж насправді просто-напросто стрес відкладений у часі. І потім, коли людина вже опиняється в якомусь такому безпечному місці, тобто він відчуває, що все, можна розслабитись, в цей момент якраз починає проявлятися ПТСР. Прояви цього – це від апатії, депресії, навіть може бути і агресія. У хабі працюють кейс-менеджер, психолог та юрист. Тут приймають не лише фронтовиків, а й членів їхніх сімей, родичів загиблих та безвісти зниклих. Коли ми спілкуємося з ними, вони кажуть, що нам не вистачає єдиного місця, де ми прийшли і отримали той комплекс послуг, або хоча б нас перенаправили, щоб спеціаліст сказав, той самий кейс-менеджер, що для того, щоб я отримала ту чи іншу допомогу, я маю звернутися туди-туди. Працівники центру влаштовують тренінги та семінари для колишніх військовиків, проводять зустрічі для обміну досвідом, навчають розслаблятися. Ось саме хвилина медитації. Більше як 10 ветеранів звернулися до центру за півтора тижня його роботи. Почали відправляти членів родин загиблих на ретрити. Зараз вони відпочивають у Бергометі. Туди приїжджає і психолог, і з інших міжнародних організацій, наших проєктів. Вільна, розваги для діток, дозвілля. Це їм дуже потрібно. Так само у нас зараз відпочивають 20 діток з родин загиблих в Угорщині. Приміщення простору є комунальним. Тут зробили ремонт та закупили необхідні меблі і техніку. Чернівці стали пілотним проєктом від програми розвитку ООН. І завдяки цьому змогли відкрити центр підтримки ветеранів. Витратили 50 тисяч євро. Оскільки більшість відвідувачів – люди з інвалідністю, хаб зробили максимально зручним. Тут є підіймач та пристосована вбиральня. Тобто є такий допоміжний приймач, яким можна скористатися. Коли маємо в разі чого якоїсь нестандартної ситуації, особа з інвалідністю може нажати кнопку, яка дасть сигнал, і адміністратор тоді має можливість прийти допомогти. Сергій з Вікторією ходять у заклад разом. Нині чоловік на лікуванні, незабаром знову повернеться на фронт. Тож не втрачають нагоди перезавантажитись. Саме головне, щоб вдома розуміли, підтримували і чекали. Я намагаюся все, що в моїх силах, зробити, максимально підтримати. Центр підтримки ветеранів працює в будні. Його можна відвідати без попередньої реєстрації. Надалі кількість таких хабів у Чернівцях планують збільшити. Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».